Швидкоплинний час. Щойно посіли і вже наступила жнивна пора. Що ж видасть хлібний гектар цього року? Чим віддячить сівачам за працю? Це ми дізнаємося за підсумками жнив. Дай Боже хліборобам доброї погоди, щасливих жнив, вагомих ужинків. Цього року до збирання у районі понад 21 тисяча гектарів зернових. Сільськогосподарські підприємства різних форм власності посіяли зернові на 15 тисячах гектарах. Цього року першими вивели на поля зернозбиральну техніку у приватному підприємстві «Західний Буг» та лідер сільськогосподарської праці «Прогрес Плюс». Тут приступили до обмолоту озимового ячменю, що дозрів і готовий до збирання. Жнива на Бродівщині розпочалися 2 липня. На сьогодні вже обмолочено озимового ячменю на площах у 800 гектарів, а це 42% до посіяних площ. Перші ужинки показують на добрий врожай. Кожен гектар ячменю видає по 50 центнерів з гектара, але, як кажуть спеціалісти, врожайність по району має бути вищою. Ми хотіли відзняти, як ідуть жнива у Суходільському відділку приватного підприємства «Західний Буг». Але виявляється, що поля району у цьому приватному підприємстві є секретними об'єктами. За дозволом фільмувати жниварів у цьому приватному підприємстві нас послали до вищого керівництва у Радехів. А там ще далі. Чому це так, ми не розуміємо. Якщо ж місцеві керівники порушать цю вимогу та завтра їх звільнять з роботи, висновків з такого підходу можна зробити чимало. А бродівчани позбавлені прав інформації, що і як робиться на полях району, на їх бойових наділах.